Із 9 ранку вздовж берега в мікрорайоні Озерна вже розставлені вудочки, снасті та наживка. Діти різного віку, від року до 18, що проживають неподалік водойми, прийшли зі своїми татами спробувати себе в риболовлі. Учасник змагань Андрій Шарун розповідає, на риболовлю привів свого 14-річного сина Артема. Дитина сама може не піде ловити рибу, а з батьком йому цікавіше, бо чомусь навчу його. Денис Єрмаков прийшов зі своїм 4-річним сином. Розповідає, родина переїхала із Харкова. На цьому озері, додає, рибалять часто. Решили прийти ребенка привчити к рибалки. Йому цікаво було. Організатори кажуть, основна ціль змагань – можливість тата провести час зі своєю дитиною. На риболовлю зареєструвалось сьогодні півсотні учасників з дітьми до 18 років, з яких 30% – родини вимушених переселенців, розповідає організатор заходу, координатор проєкту «Тато-хаб» у Хмельницькому Єгор Рибак. За його словами, дітей також вчитимуть правил поведінки на водоймах. Ми це робимо заохочуючи в форматі, що найцікавіше, то там, тому ми вирішили провести змагання з риболовлі саме для дітей, де тати можуть допомагати, проте основні учасники – це саме їх дід. Додає, за правилами змагань діти мають ловити на одну вудку. Проходиться в два тури по півтори години. Задача – зловити максимальну кількість риби, наскільки це можливо. Перемагає той, в кого найбільша маса буде по закінченні двох турів. Призи також будуть від наших партнерів «Флагман». Це такі більш професійні вудочки для майбутнього заохочення, для того, щоб дітки ще краще і більше ловили. На цих змаганнях, каже організатор, найбільше риби наловив 10-річний учасник на 153 грами. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.